Олександр Бриганець, народний депутат 7-8 скликання. Вечір добрий. Доброго здоров'я. І Сергій Лещенко, народний депутат 8-го скликання. Вітання, пане Сергію. Вечір добрий, так. Та всіх чуємо. Дуже дякуємо за включення. А пане Олександре, чи згодні ви з думкою президента, який говорить, що Україні зараз авторитаризм не загрожує? Україна має певний імунітет проти тоталітаризму, це безумовно. Україна показала, що вона вміє боротися з тоталітаризмом, але Зеленський не відповів на питання, чи збирається він будувати тоталітарну систему. Він сказав, що вона неможлива, але це не означає, що він її не спробує побудувати. Принаймні той контроль, який сьогодні є у Зеленського над всіми силовими структурами, і той тиск на опозицію, який ми бачимо в різних напрямках, і те, як людей, які могли би протистояти йому, кидають за грати і так далі, ми це все бачимо. Тому сказати те, що Зеленський високо оцінює суспільство громадянське і намагається протистояти йому наперед, готуючись до захоплення влади, це теж про це можна сказати. Тому я не почув відповіді на питання від самого Зеленського, і це мене ще більше насторожує, тому що розказати, яке у нас хороше суспільство, це одне, а сказати ні, я ніколи не порушу Конституцію, я ніколи не візьму контроль над тим-то, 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 на що він вже, на жаль, взяв, це зовсім інша річ.